Те, що якщо попередні твори, які звучали, можна було назвати власне музичними творами, то те, що буде зараз, це буде радше експромт, радше імпровізація, які я не осмілюсь навіть назви давати, але в які я спробую вести музичний діалог з власним Стусом і буду одночасно грати і читати один з його віршів. Дещить, убий її, люблящий. Убий її, люблящий.